ми сьогодні з учасником команди прийшли відпочити. На тому місці, яке ми обрали для відпочинку, ми бачимо, що тут дуже багато, власне кажучи, різноманітного сміття. Беремо з собою пакет для того, щоб все це спочатку прибрати. Пластик, поліетиленові пакети, пляшки – те, що найчастіше залишають по собі у місцях рекреації відпочивальники. Учасники екокоманди знайшли і вологі серветки, і дитячі підгузки. Зручні речі виявляються найбільш небезпечними для довкілля. Не залишати після себе, тому що це дуже і дуже шкодить довкіллю. Розкладатися ці всі речі будуть просто-напросто сотнями років. Одноразове замінюємо на багаторазове. Альтернативу можна знайти всім речам, які ми беремо на відпочинок. Звичайні поліетиленові пакети можна замінити ось такими екотурбинками. Вони багаторазові. Вологі серветки, які взагалі не розкладаються, треба використовувати. Це просто у нас вода, набрана у спрей, та протираємо сухими серветками. То такі паперові стаканчики, вони здаються паперовими, але насправді всередині є тонкий шар пластику. І тому вони відносяться до переробної сировини. Після переробки з них отримуються корисні речі. Зошити, щоденники, ручки. Чудовою альтернативою є ось такі пластикові судочки. Вони також пластикові, але їх можна використовувати багаторазово. Ось ти прийшов, фрукти поклав, поїв, додому прийшов, помив. Вони не задають шкоди, якщо їх тут не залишати, а приносити назад додому. Щороку команда виїжджає на Чорноморське узбережжя під час і після курортного сезону, проводить просвітницькі акції, збирає сміття, які залишають відпочивальники. Це такі речі, як пляшки пластикові, як пакети поліетиленові. І, на жаль, це пластикові соломинки. Їх дуже багато і вони дуже шкодять довкіллю. Ось ми принесли показати, що є екоальтернатива. Тобто це така соломиночка паперова. Коли вже вона не потрібна, вона просто розкисне, розкладеться дуже швидко і жодної шкоди довкіллю вона не принесе. Учасникам екокоманди довелось прибирати і сам підхід до води. В очереті на самому березі накопичились гори сміття, яке викидають у річку або в кущі. Для Zero Waste School це звична робота. Все те, що у кущах, як піднімається вода, вона все потрапляє у річку. А потім стоком води потрапляє у море. Ми не розраховували на таку кількість сміття. І тому у нас лише один пакет, але все, що зможемо, ми, звичайно, заберемо зараз з собою, ми винесемо наверх.